Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сполучені Штати можуть незабаром поставити Україні нове далекобійне озброєння, яке допоможе українським Збройним силам у звільненні території нашої країни на півдні і сході. Про це повідомляють західні медіа, які посилаються на джерела у Білому домі. І це, звичайно, вже викликало дику істерику у представників російського офіційного істеблішменту. Скажімо, представниця російського міністерства брехні, тобто закордонних справ, Маша Захарова, вже говорить про те, що якщо Сполучені Штати будуть надавати Україні таку далекобійну техніку, це буде означати, що вони перейшли червоні лінії і стають безпосередньою стороною конфлікту. Незрозуміло тільки, що з точки зору пані Захарової та її начальників може означати цей перетин Сполученими Штатами червоних ліній. Сполучені Штати – це ядерна держава, на відміну від України. І з нею не пограєшся у війнушку, тим більше, що зараз весь світ бачить справжній рівень російських збройних сил. Сполучені Штати Росія не зможе залякати, тим більше, що сама вона знаходиться під нищівними санкціями, як Сполучених Штатів, так і інших країн цивілізованого світу. Мова йде тільки про те, коли врешті-решт попрощається із життям російська економіка і соціальна стабільність, і коли зруйнується під тиском цих санкцій авторитарний режим Володимира Путіна. Так що лякати Сполучені Штати тим, що якщо вони будуть надавати Україні військову техніку, що зможе допомогти українським збройним силам знищити якнаймога більше російських окупантів та військових арсеналів противника, це просто порожня балаканина історички на подіумі Міністерства закордонних справ Російської Федерації. До реальних справ, пов'язаних із війною, що її розпочав Володимир Путін проти України, це не має жодного відношення. Далекобійні системи потрібні українським збройним силам насамперед для знищення російських військових арсеналів. Це саме те, про що говорили генерали Залужний і Забродський у своїй статті, присвяченій перспективам війни. І про ці необхідні заходи, які потрібні, щоб вона закінчилася якнайшвидше, а російські окупанти із ганьбою та приниженням залишили територію української держави. Ми з вами прекрасно розуміємо, що велика частина арсеналів російських збройних сил, які використовуються для війни проти України, для знищення мирних українських міст, для вбивств українських громадян, знаходяться поза зоною досяжності для українських збройних сил на території самої Росії або окупованих нею територій. Росіяни, скажімо, перетворили окупований Крим на справжній плацдарм для наступу на інші українські території. Звісно, саме із цією метою вони 2014 року окуповували та анексовували цю українську землю. Ну і, звичайно, треба усвідомити досить важливий факт. Саме далекобійна зброя допоможе українським військовим знищувати військові арсенали на території противника. Можливо також уявити собі і удари по військових підприємствах росіян, щоб вони не мали більше змоги працювати над своїми ракетами, думати про нові удари по українських містах. Є абсолютно очевидним. Для того, щоб війна закінчилася швидше, у росіян не може бути тих запасів зброї, які вони використовують зараз для своєї війни. Росіяни і так вже використали досить багато свого військового арсеналу. Саме тому вони звернулися за допомогою до інших авторитарних країн світу, зацікавлених у перемозі Росії у цій війні і щиро впевнених, що це війна, яку Російська Федерація веде з усім цивілізованим світом, а значить має її виграти. Серед тих країн, які вже постачають зброю до Російської Федерації, як ми знаємо, Іран, який допомагає Москві своїми безпілотними апаратами, говорять про те, що у постачанні зброї Росії задіяна Північна Корея.
Однак, швидше за все, мова йде не про північно-корейську зброю, а про те, що під виглядом зброї з КНДР може постачатися китайська зброя. Або за мовчазною згодою уряду Китайської Народної Республіки, або ж Північна Корея просто передає Російську Федерацію ту зброю, яку вона раніше отримала від Пекіну. В будь-якому разі є абсолютно очевидним, що кожна нова поставка зброї до Росії продовжує її можливості по обстрілу українських територій, створює у російського президента Володимира Путіна ілюзію про те, що рано чи пізно його війна проти України закінчиться знищенням української держави та приєднанням очищених від українського народу територій до Російської Федерації. Звичайно, далекобійна зброя має позбавити Володимира Путіна цих небезпечних ілюзій. Має переконати його підданих в тому, що російський правитель зазнав реальної поразки, а Росія знаходиться перед одним з найбільших принижень у своїй і без того ганебній історії злочинів і мародерств. І, звичайно, в цій ситуації мова вже може йти про стабільність самого російського режиму. Як відомо, російські громадяни від еліт до звичайних росіян завжди підтримують своїх злочинних правителів тоді, коли вони починають загарбницькі війни. Бо загарбницькі війни є самою національною філософією Росії. Тим, на чому будувалася російська державність ще з часів Московського князівства. Однак, коли правитель програє загарбницьку війну, коли разом із ним зрадженими та приниженими відчувають себе мільйони росіян, ніяке Лебедине озеро, ніяка дешева горілка, після якої можна відчути себе начальником міра, вже не заспокоює громадян цієї терористичної і людиноненависницької держави. А що заспокоює їх в такий момент? Звичайно ж, тільки розправа над самим правителем, завдяки якому весь світ побачив, що вони не такі величні, що у них насправді гола дупа, яка демонструється усьому світі як знак їхніх справжніх можливостей. Ну і тоді такий правитель відправляється росіянами до біса. Згадаємо жахливі для російської держави результати першої та другої російських революцій, а потім і більшовицького перевороту. Таким чином, це не просто військові постачання. Це реальні кроки, які мають наблизити росіян до краху і поразки у війні. До думки, що їм потрібно розправитися із власною владою. Створити можливості, якщо не до одужання самої російської держави, до одужання ще дуже далеко і невідомо, чи здатне населення цієї держави до одужання, то принаймні для припинення агресивних дій, які все одно не закінчуються позитивним для Москви підсумком. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!